проєкту, вони вражають. Тільки уявіть, на Полтавщині 1500 команд зареєстровані. В кожній команді 5-6 чоловік, в кожній команді 5-6 дітей. Це уявіть масштаби цього проєкту. А взагалі в Україні це за нас ще значно більше. І дуже приємно, що разом, пліч-опліч, ми з дітьми, з відомими спортсменами, і впевнений буде цей ефект, коли ефект вау, коли діти побачать відомих спортсменів саме в залі, пліч-опліч, і зможуть поспілкуватися, і, звісно, буде мета до перемоги, до покращення своїх фізичних якостей та вмінь.